Допомога європейських партнерів, чергову підтримку у вигляді надважливих ліків на Хмельниччину доправили німецькі волонтери, а саме благодійний фонд «Stiftung Meize Herz». У 1,5-тонному вантажі медикаменти найрізноманітнішого призначення. Частина з них відправиться у заклади охорони здоров'я, частина – на передову. Котре отримали вантаж від наших партнерів з Німеччини. В вантажі у нас знаходяться дороговартісні ліки різного гатунку, які через волонтерів будуть роздаватися нашим військовослужбовцям і на лікарні, де потребують люди лікування. Дуже раді, що є така допомога, що люди відкликаються в такий важкий час. Співробітництво українських та європейських волонтерів є постійним та результатним. Завдяки такій співпраці раніше на Хмельниччину прибуло дороговартісне обладнання, яке було розподілене між закладами охорони здоров'я області. На плідну співпрацю розраховують і надалі. Сьогодні ми отримали вкотре допомогу за підсумками напрацювання Хмельницької обласної ради з міжнародними європейськими партнерами, а саме з боку двох потужних компаній німецьких по наданню благодійної допомоги. В даному випадку це допомога з двох потужних клінік у вигляді важливих для нас медикаментів на суму більше 30 тисяч євро. Майже місяць тому ми отримали допомогу від німецького фонду Ukraine Help Now. Це було на суму майже 150 тисяч євро у вигляді необхідного медичного устаткування, яке було розподілене по комунальних закладах охорони здоров'я Хмельницької обласної ради, по закладах охорони здоров'я по області, опорних багатопрофільних лікарнях. В даному випадку працюємо над розподіленням потреби з боку наших закладів охорони здоров'я даного переліку медикаментів. Ну, звичайно, самі необхідні пріоритетом будуть відправлятися через волонтерів за підсумками нашої співпраці з військовими, звичайно, на передову. Розраховуємо надалі посилену співпрацю. Отримані ліки полегшать роботу медикам і подарують можливість одужати пацієнтам. Це нам дуже приємно, що сьогодні ми від наших німецьких партнерів отримали надзвичайно важливий вантаж. Він призначається для наших лікарень нашої області і так само буде передаватися для військових в госпіталі. Насправді це дуже дорогий вантаж, і ми дуже раді тим, тішимося тим, що ці ліки допоможуть нашим людям. Зараз, як ніколи, важливо пам'ятати, що лише у єдності – наша сила. І підтримка європейських партнерів є надважливою у такі нелегкі часи, адже тільки разом можна наблизити перемогу.